Життя – це гітара, гітара душі. Не з чуток, а з власного досвіду Артем Харченко знає, як боротися та, головне, побороти страшну недугу. Нещодавно юний волонтер переміг рак. Тепер воліє, аби й інші діти справилися з цією хворобою. Хочу підняти їм трішки їхній дух і розповісти, що не так все погано, треба завжди йти вперед і не гальмувати. Ось. І саме от таких от мене завжди було, от коли я лікувався, в мене завжди був от один план, це тільки йти вперед. Окрім того, каже Артем, одужання може бути швидшим. Для цього навіть придумав власний рецепт. Є найголовніший рецепт. Це воно з одного інгредієнта складається. Це дуже добрий настрій, дуже гарний настрій. Позитив, позитив з кожного дня, кожний вечір, з кожної ночі, в кожний ранок. Тобто, і завжди бути на позитиві. Думати, що в тебе все гаразд. І просто радіти кожній хвилині, кожній секунді, що в тебе є, радіти усьому. Аби прикрасити життя онкохворих та подарувати їм хвилини позитиву, Артем разом з мистецькою сотнею «Гайдамаки», представники хмельницького шоу-бізнесу, культури та освіти прийшли до Хмельницької обласної дитячої лікарні. Щоправда, прийшли волонтери не просто так, а з відкритим серцем. Дуже хочеться донести до інших людей, що робити такі свята для дітей дуже просто, дуже весело і дуже приємно. Дітям, онкохворим дітям дуже потрібна наша підтримка, їм потрібні емоції, гарні, добрі емоції. Ці позитивні, від того в них покращуються аналізи. Мами від того більше краще радіють, і дітки йдуть на виздоровлення. Гелеві кульки, шоу мильних бульбашок, гігантська розмальовка, анімація на піску, розпис печива та уроки гри на гітарі – це далеко не всі подарунки та сюрпризи, що підготували волонтери для онкохворих. Лікарі ж кажуть, така підтримка не те, що важлива, а життєво необхідна. Для дітей і не тільки онкохворих така підтримка дуже важлива, тому що це скрашує, по-перше, їхнє перебування в лікарні, а по-друге, їх надихає на видушування. Тому всі такі заходи, вони дають лише один позитив. Щоправда, кажуть волонтери, емоції для дитячого одужання – це лише півсправи. Інша частина – посил людям. Допомогти важкохворій дитині може кожен. Тетяна Кукуріка, Олександр Галянт. Новини, телеканал «Ексклюзив».